Під урожай 2015 року хлібороби Хмельниччини засіяли у зиміною 237 тисяч гектарів ріллі. І це на 25 тисяч гектарів більше, ніж було минулого року. І ще 74 тисячі гектарів аграрії відвели під озимий ріпак. Спеціалісти розповідають, на сьогодні більшість озимих посівів перебувають в доброму та задовільному стані. В доброму стані пшениця перебуває 55%, 35% задовільний, слабкі зріджені 10%. Озимого ячменю в нас посіяно 21 тисяча гектар, це на рівні минулого року. Тут практично в доброму задовільному перебуває 93% площ. І жито, яке посіяно на площі 3 тисячі гектарів, це трошки менше минулого року. Тут теж 93% перебувають в доброму та задовільному стані. Аномально теплий температурний режим січня озимих посівів вкрай не псує, кажуть знавці. Адже середньодобова сума позитивних температур не перевищує 5 градусів, при яких відновлюється вегетація рослин. Тож озимина перебуває у стані спокою і готується до пробудження у визначені агротехнічні строки. На даний момент, от, наприклад, по прогнозах, до кінця цього тижня має бути плюсова температура, от десь приблизно 0, плюс 2, плюс 3. Надалі очікується дещо певне зниження. Ну, ми вважаємо, що відновлення вегетації розпочнеться у такі традиційні середньорічні строки. Це ще раз, це початок березня, друга декада березня. Покращити стан слабких і зріджених посівів хлібороби планують за рахунок підживлення, боротьби зі шкідниками та застосування регуляторів росту. Якщо ж частина з них буде все ж таки втрачена, проблемні ділянки досіватимуть і пересіватимуть. Пересів в основному ведеться ячменем або ярою пшеницею. Але разом з тим, що тоді ці площі, які ремонтуються, вони йдуть вже на фуражні цілі. Площі втраченого озимого ріпаку ремонтуються переважно ярим ріпаком або ж пересіваються ярими зерновими. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.